На спині номер, на ногах ковзани, в очах азарт. У Дніпрі нагородили юніорів дитячого турніру з хокею «Золота шайба». Дебютні змагання організували на ковзанці льодової арени. У них взяли участь 5 команд. У ході затятих дводенних змагань колективи різних міст України зіграли за коловою системою, кожна з кожною. Хто переміг, знає наша Анастасія Вільхова. Мрія досягти успіху в хокеї змушує перемогти навіть себе. Ернест Решетньов знає про це з власного досвіду. Хлопець грає за команду «Дніпро». Вона цьогоріч розгромила у фіналі Придніпровськ з рахунком 10-0. Ми просто упорно тренуємося і все повинно у нас вийти, якщо упорно тренуватися. Ми просто не мали права програти, впевнений інший гравець хокейної команди «Дніпро» Лук'ян Редька. Ми грали вдома при своїх болельщиках. Було б позорно не виграти. У Дніпрі такі змагання вперше. Їхня унікальність – вікові обмеження, каже Олексій Кроткий. Ми багато їздимо на турніри, але от в Україні це перший такий турнір, організований нашою областю, нашим містом. Нет аналогов по імені, по цьому возрасту. По 4 матчі зіграв кожний з колективів. Золота шайба Дніпра зібрала 5 команд із Дніпра, Кременчука, Дружківки та Києва. Юні хокеїсти не тільки перевірили свої сили, а й показали результати виснажливих тренувань. З цього року турнір вже буде носити традиційний характер. Кожні зимні канікули ми будемо проводити такі турніри. Учасники змагалися за призові кубки, а найкращих гравців нагородили пам'ятними призами. Голкіпер Кременчука Тимофій Чорнокондратенко – кращий воротар. Ілья Томішинський з команди «Придніпровськ» – найкращий захисник. А у Дніпра – найкращий бомбардир Олексій Короткий та нападник Дамір Качур. Анастасія Вільхова, Open News, телеканал «Відкритий».